застосування анатомічних знань в наданні до медичної допомоги при кровотечах. І оскільки кровотечі можуть бути небезпечними та потенційно загрожувати життю, важливо мати правильні знання та навички, щоб ефективно і швидко реагувати в таких ситуаціях. І саме анатомія, як наука про будову організму людини, відіграє важливу роль у наданні до медичної допомоги, і розуміння будови та функціонування кровоносної системи, знання про судини та їх топографію можуть допомогти зробити це ефективно, швидко і правильно. Знання хочу розпочати з історії відкриття, тому що знання історії медицини і в нашому випадку знання історії відкриття кілкровообігу дозволяє нам більше поважати і цінувати наукові досягнення минулого, розуміти основи функціонування нашого організму і застосовувати ці знання в практичній медицині для поліпшення здоров'я та добробуту людей. Отож, історія відкриття кілкровообігу пов'язана з іменами кількох видатних науковців. Один із перших вчених, який відчув необхідність в дослідженні кровообігу, був грецький лікар Гіппократ. У 4 столітті до нашої ери він давав рекомендації з лікування, засновані на своїх спостереженнях над діями серця і крові. І він вважав, що в тілі протікає вогонь життя, який розповсюджується через кровоносні судини. Він вірив, що кров пронизує всі частини тіла і розносить життєво важливі речовини, такі як кисень і поживні речовини. У 2 столітті нашої ери давньоримський вчений Клавдій Гален вперше довів, що кров рухається як венами, так і артеріями. І згідно його теорії, центром кровоносної системи була печінка, де кров утворюється з їжі, потім потрапляє в серце, звідки за венозною системою надходить у різні органи, забезпечуючи їх харчуванням. І у серці кров із правих відділів потрапляє у ліві через отвори в міжшлуночковій перегородці. У лівому шлуночку частина крові змішується з повітрям, що надійшло з легень, і потім за допомогою артеріальної системи розподіляється по організму, і він стверджував, що рух крові відбувається припливами вперед і назад. Хоча теорія Галена не була повністю правильною, вона була дуже впливовою і популярною у своєму часі. Проте з часом вчені зрозуміли, що теорія Галена не є вірною, тому вона була замінена новою теорією, яку розробив Вільям Гарвей, і тому справжній прорив у вивченні кровообігу стався саме у 18 столітті завдяки вченому Вільяму Гарвею. Важливим фактором, що передував відкриттю кілкровообігу, був опис венозних клапанів італійським анатомом Єронімом Фабріцієм, який був учителем Гарвея, і в результаті експериментів з перев'язування венозних судин учений вперше довів, що по венах кров рухається саме до серця, а не навпаки. І найбільш переконливим доказом руху крові по колу стали проведені обчислення швидкості руху крові у вівці. Розрахунки показали, що за півгодини через серце тварини проходить кількість крові, що дорівнює її вазі, і це виключало можливість утворення крові в печінці і могло пояснюватись лише з точки зору її кровообігу в організмі. Тому прогресивним підходом у створенні теорії кровообігу став саме індуктивний метод, який є заснований на спостереженнях та експериментах. І уже в 1628 році Гарвей опублікував свою працю «Анатомічний трактат про рух серця і крові в тваринах», в якій він пояснив, що кровообіг є закритою системою, яка складається з серця і судин. Отже, знання історії нам допомагає зрозуміти, що відкриття кілкровообігу у ті часи було лише початком, і воно створило
основу для подальшого розвитку медицини та інновацій у галузі кардіології, хірургії та інших суміжних галузях. І вже на сьогодні ми знаємо, що серцево-судинна система – це складна система, яка складається з серця як централізованого насосу, судин, які розподіляють кров по всьому тілу і самої крові для транспортування різних речовин. Основна функція серцево-судинної системи – це є обмін речовин в організмі, перенесення газів, поживних речовин, електролітів, гормонів, відходів, які фільтруються з крові в печінці. Вона також має важливу роль у підтриманні гомеостазу організму та регулюванні тиску крові, серцевого ритму та інших фізіологічних параметрів. І в нашому організмі виділяє два кола кровообігу – це велике і мале, і за деякими джерелами ще окремо виділяють третє коло кровообігу – це серцеве коло кровообігу. Велике коло кровообігу у нас розпочинається з лівого шлуночка, з якого виходить аорта, і закінчується в правому передсерді, куди впадають верхня порожниста вена, нижня порожниста вена, і також в праве передсерді відкривається венозний синус, звідки венозна кров з поверхонь серця також через венозний синус впадає в праве передсердя. І це коло кровообігу забезпечує артеріальною кров'ю всі органи та тканини організму. Мале коло кровообігу починається з правого шлуночка, де виходить легеневий стовбур, і закінчується в лівому передсерді, куди впадають 4 легеневі вени. Це є легеневе коло кровообігу, в артеріях якого тече венозна кров, а у венах артеріальна. І воно виконує функцію газообміну. І серцеве коло кровообігу починається від висхідної частини аорти з кінцевих артерій і закінчується венами серця, що впадають у праве передсердя. Отож, кровотеча – це витікання крові з кровоносних судин при порушенні їхньої цілісності. І кровотеча може статися внаслідок травм, хвороб, патологічних процесів або інших причин та може призвести до того, що кров не зможе транспортувати кисень та поживні речовини до органів та тканин, а також вивести з них вуглекислий газ. І це може призвести до серйозних наслідків, якщо не буде надана швидка медична допомога. Кровотечі поділяють на види відповідно до пошкодженої судини. Розрізняють кровотечі зовнішні і внутрішні. Інтенсивність кровотечі залежить від кількості ушкоджених судин, їх калібру, виду ушкодженої судини, рівня артеріального тиску і стану системи, що згортає кров. Артеріальна кровотеча виникає в результаті пошкодження артерій і є дуже небезпечною, оскільки в артеріях кров переноситься під високим тиском і кров виходить з рани з великою інтенсивністю, що може призвести до великої втрати крові за короткий час і загрози життю. Венозна кровотеча виникає в результаті пошкодження вен. В порівнянні з артеріальною кровотечею венозна кровотеча є менш інтенсивна, оскільки вени переносять кров з меншим тиском. Капілярна кровотеча – це найменший тип кровотечі, який виникає при пошкодженні найдрібніших судин. І зазвичай капіляри розташовані біля поверхні шкіри, тому кровотеча може бути помітною на поверхні шкіри. І паренхіматозна кровотеча виникає при пошкодженні внутрішніх органів і є завжди небезпечною для життя. Щодо детальніше про артеріальну кровотечу, так це те, що вона має яскраве червоне забарвлення. Як уже сказала, із-за високого тиску з рани виходить пульсуючим струменем. І ця кровотеча є найнебезпечніша. І в такій ситуації зупинити кров можна способом накладання жгута вище місце поранення. Є місця, де накласти чхут неможливо, і в таких випадках використовують пальцеве перетискання, тампонаду чи навіть стискальну пов'язку. Чим може бути небезпечна венозна кровотеча? Перш за все, вона має забарвлення темно-вишневого кольору
є менш інтенсивна, але при пораненні вен шиї і грудної клітки є небезпека виникнення в судинах негативного тиску під час глибокого вдиху. І пухирці повітря, що проникають з потоком крові в серце, можуть викликати повітряну емболію, закупорку кровоносних судин і стати причиною смерті. І в даній ситуації припинити кровотечу можна також способом пальцевого перетискання або накладання жгута нижче місце поранення. Але методика накладання жгута така ж сама, як і при його накладанні у випадку артеріальної кровотечі. Паренхіматозна кровотеча виникає в результаті пошкодження внутрішніх органів, і як уже було сказано, що це є завжди небезпечна кровотеча для життя, і самостійної зупинки кровотеч майже ніколи не відбувається. У деяких випадках кровотеча може стати небезпечною не через кількість крові, яка витікає з ушкодженої судини, а внаслідок того, що кров викликає стискування життєво важливих органів, і, наприклад, скупчення крові в ендокарді може привести до тампонати серця і його зупинки, скупчення крові в порожненні черепа приведе до стиснення мозку і смерті, і при крововиливах у міжтканинні простори утворюються гематоми. Щодо методів зупинки кровотеч, вони поділяються на тимчасові, кінцеві та хімічні методи. До тимчасових методів належать пальцеве притискання, це може бути на рану, біля рани, перетискання магістральної судини. Також один із методів – це підвищення положення кінцівки, максимальне згинання в суглобах, щільне тампонування рани або накладання чхута або ж турнікета. Кінцеві методи поділяються на механічні та фізичні. До механічних належать накладання затискача та лігатури, прошивання судин в рані і накладання судинного шва. Фізичні – це холод, який можна використовувати при першій медичній допомозі, і незважаючи на те, що даний метод відноситься до кінцевих. І ще один із способів – це електрокоагуляція. І хімічні методи зупинки кровотеч – це медикаменти, що звужують просвіт судин або що впливають на згортання крові. Щільне тампонування ран використовується при глибоких ранах, беруть довгий стерильний бинт, бажано, щоб він був гемостатичний бинт, який містить матеріали або речовини, що сприяє швидкому утворенню згортки в крові. І за допомогою пінцета, або ж якщо немає під руками пінцета, то за допомогою рук, але обов'язково у хірургічних рукавичках, тому що, як відомо, кров може містити патогенні мікроорганізми, які можуть бути передані через контакт з відкритими ранами або пошкодженою шкірою. І за допомогою рук або пінцета щільно виповнювати порожнину до появи сильних розпираючих больових відчуттів у постраждалого. І наверх такої тампонади можна накласти стискувальну пов'язку на 1-2 хвилини, додатково притискають руками місце кровотечі. І це те, на чому ми сьогодні детальніше звернемо увагу. Це пальцеве притискання на рану, біля рани або ж притискання магістральної судини. І саме для цього необхідно мати знання топографії судин організму. Можуть застосовуватися для притиснення артерії пальці або кулак. Це найшвидший спосіб зупинки артеріальної кровотечі і використовується для підготовки до накладання чхута. І даний метод не може застосовуватись протягом довгого часу, оскільки потребує багато фізичних зусиль. І почнемо ми з скроневої артерії, яка є продовженням стовбура зовнішньої сонної артерії, бере початок на рівні шийки нижньої щелепи, прямує вверх у скроневу ділянку, проходить крізь приушну залозу.
і вище між зовнішнім слуховим ходом і головкою нижньої щелепи проходить, потім йде під шкірою, де ми можемо промацати її пульсацію, і закінчується розгалуженням на лобовій артерії і на темпоральній. Далі, щодо показання, коли ми використовуємо притиснення кровотеч саме даної артерії, це кровотеча із верхньої і нижньої повіки, бокової поверхні лоба і щоки. Скроневу артерію притискують двома-трьома пальцями до скулової кістки на рівні вушної раковини попереду від неї на відстані приблизно 1-2 см. Далі лицева артерія, яка відходить від передньої поверхні зовнішньої сонної артерії на рівні кута нижньої щелепи, потім лицева артерія огинає нижній край тіла нижньої щелепи і переходить на обличчя, прямує вверх до присереднього кута ока. І показання є, якщо рана на підборідді або щоці, кровотечі з верхньої і нижньої губи, ясен і язика. Лицева артерія притискається великим пальцем в точці розташування між підборіддям, ось тут між підборіддям і кутом нижньої щелепи, дещо ближче саме до кута нижньої щелепи. Затискається великим пальцем, або як ось тут зображено на малюнку, це може бути і затиснення 4 пальцями. Сонна артерія. Значить, щодо топографії, то це ми знаємо, що права загальна сонна артерія відходить від стовбура плечоголовного стовбура, а ліва відходить від дуги аорти. Обидві виходять з грудної порожнини через верхній отвір грудної клітки і проходять до гори майже вертикально. І щодо показань, це, звичайно, кровотеча із шиї або голови. Сонна артерія притискається до шийного відділу хребта посередині внутрішнього краю груднино-ключично-сосковоподібного м'яза. І притискається на передню поверхню шиї пораненого великим пальцем своєї руки з боку від його гортані, обхопивши іншими пальцями бічну і задню поверхню шиї. Щодо сонної артерії, це обов'язково тиснути потрібно максимально сильно, щоб притиснути артерію до шийних хребців. І бажано одразу після цього притиснути якусь тканину, яка буде вбирати в себе кров і яка буде герметизувати рану, оскільки коли відбувається поранення шиї, може бути поранена не лише артерія, а й вена, і буде загроза утворення емболії, про те, що я вже розповідала. І ще при пораненні саме сонної артерії, якщо є загроза ураження яремної вени, людину потрібно покласти в горизонтальний стан, щоб тиск у венах був вищий і для того, щоб мозок краще отримував кров від серця. І також хочу, щоб ви звернули увагу на цей малюнок, оскільки я казала, що притиснення – це метод, який не може використовувати, пальцеве притиснення не може використовуватись протягом довгого часу. Щоб накласти поверх тканини пов'язку, використовують саме такий метод, оскільки ми не можемо на шию накласти циркулярну пов'язку, тому що ми можемо перекрити кровопостачання головного мозку. І у випадку, як тут, якщо є ураження лівої сонної артерії, щоб не перев'язати праву, не перекрити праву сонну артерію, рука заводиться за бік і саме таким чином накладається пов'язка. Підключична артерія. Ліва відходить від дуги аорти, а права від плечоголовного стовбура. Так само виходить через верхній отвір грудної клітки, обігнувши верхню поверхню першого ребра. Вона проходить під ключицею. Ось тут зображено
і заходить у пахову ямку, і вже там артерія отримує назву пахова артерія. І умовною межею між цими артеріями є зовнішній край першого ребра. Показання до пальцевого притиснення цієї артерії є кровотеча у ділянці плеча і плечового пояса. Потерпілого варто покласти на спину. Той, хто надає допомогу, одну руку кладе під лопатку потерпілого, а великим пальцем другої руки, розташованої в надключичній ямці, притискає підключичну артерію до першого ребра в надключичній ямці. Пахова артерія. Вона лежить в одноіменній порожнині, проєктується по передньому краю волосяного покриву пахової ямки. Показанням є кровотеча із плеча. Ушкоджену руку варто підняти вверх і максимально відвести назад, як ось тут зображено. І чотирма пальцями кисті пахову артерію притиснути до головки плечової кістки. Для цього слід покласти одну руку на плечовий суглоб потерпілого і, утримуючи суглоб в нерухомому стані, чотирма пальцями іншої руки з силою натиснути на пахову западину пораненого. Плечова артерія. Значить, проєктується від переднього краю волосяного покриву пахової ямки до середини ліктьової складки. Кінцевими гілками плечової артерії є далі там ліктьова і променева. Значить, показанням до затискання цієї артерії є кровотеча із передпліччя і кисті. Руку потерпілого слід підняти або закласти за голову ось таким чином. Для притискання плечової артерії слід обхопити плече потерпілого так, щоб чотири пальці руки опинилися на внутрішньому краю двоголового м'яза плеча. Ось у нас двоголовий м'яз плеча і чотири пальці проєктуються тут і притискають плечову артерію до плечової кістки. І в такий спосіб артерія буде неминуче притиснута чотирма пальцями. Променева артерія. Лежить у променевій борозні передпліччя і проєктується від середини ліктьової складки до пульсуючої точки. Показанням є кровотеча при пораненні пальців або кисті. І променеву артерію притиснути пальцями до променевої кістки у місці визначення пульсу. Стегнова артерія лежить в клубово-гребінній борозні, в стегновій борозні в привідному каналі. Проєктується на лінію Кене від середини пахової складки до медіального надвиростка. І показанням є кровотеча із стегна і гомілки у паховій області першим пальцем руки або притискується стегнова артерія до передньої гілки лобкової кістки, або якщо у потерпілого важко відшукати артерію, її притискують кулаком до лобкової кістки на попередньо підготовлений ватно-марлевий валик, який кладуть на проекцію стегнової артерії. Підколінна артерія лежить у підколінній ямці і проєктується по діагоналі підколінної ямки. Показанням є кровотеча із гомілки або ступні, і людина в сидячому або лежачому положенні повинна зігнути кінцівку під кутом 45 градусів і двома руками обхопити ділянку коліна так, щоб перші пальці рук знаходились на надколіннику, ось тут, а чотирма пальцями обох рук в підколінній ямці притиснути артерію, яка знаходиться в ній. І задня гомілкова артерія.
Вона проходить у гомілково-підколінному каналі, проєктується від середини підколінної складки до середини відстані між медіальною кісточкою і ахіловим сухожилком, ось тут. І показанням є кровотеча з ділянки ступні. Потрібно відшукати внутрішню кісточку гомілки нижньої кінцівки і притиснути задню гомілкову артерію позаду і нижче кісточки. Ось як зображено ось тут. І на кінець я розкажу лише про загальні правила накладання чхотів. І загалом за чхоти це варто сказати, що кровоспинний чхут являє собою небезпечний в плані того, що можлива втрата або параліч кінцівки. І це є дуже болісний метод зупинки кровотеч для пораненого, тому його використовувати повинні в крайніх випадках, коли мова йде про можливість загибелі постраждалого в результаті крововтрати від критичної кровотечі. Значить, щодо правил, це те, що чхут накладається лише в разі крайньої необхідності. Чхут накладається на 5-8, близько 10 сантиметрів вище від місця поранення. І у випадках, коли неможливо швидко визначити локалізацію рани, то чхут припустимо накладати на найвищу точку бедра або плечової кістки, максимально високо на цих кінцівках. І чхут не накладається на суглоб, на місце перелому кістки, у середній третині плеча та в області підколінної ямки, оскільки тут є вірогідність ушкодження нервів. І якщо чхут накладений правильно, кровотеча припиняється і дистальний пульс не виявляється, і кінцівка не має набрякати та набувати синюватого відтінку. Важливо записати час, коли був накладений чхут. І в більшості випадків відносно безпечним є накладання чхута протягом 2 годин. Але якщо так трапилося, що кровоспинний чхут знаходиться на місці накладення більше 6 годин, не варто самостійно пробувати його зняти, тому що зняття чхота після 6 годин з моменту його накладання має бути виконаним лише медичними працівниками. У мене все. Дякую за увагу.